Доброго вечора, шановні українці. Ми з України. Нова новина дня, тижня. В Україні почали блокувати рахунки пенсіонерів за комунальні борги. В Україні у травні 2023 року повернулись масові арешти банківських рахунків за різні борги. Блокують кошти навіть пенсіонерів, які не розрахувались за житлово-комунальні послуги. Про те, чи законні такі дії щодо пенсіонерів, повідомляє профільний портал. Саме так, як розповіли представники українських банків, на період воєнного часу пенсійні рахунки мають бути захищені, а подібні блокування можуть бути просто помилковими. Якщо ви хочете розблокувати свої рахунки, пенсійні, не пенсійні, звертайтесь до мене за юридичною консультацією на електронну пошту academic.lavier@proton.me. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує 300 гривень. Розгорнута юридична консультація з будь-яких норм права 500 тисяч гривень. Якщо вам потрібен вихід із статусу фізичної особи, це коштує 500 гривень. Вирішення питань з ТЦК та СП коштує 500 гривень. Складні питання з ТЦК та СП 1000 гривень відповідно. Консультація з кримінального права процесу і кримінальних справ 100-300 доларів США. Саме так. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Якщо тобі потрібен витяг з ЄРДПО, це коштує 1000 гривень. Якщо ти хочеш стати спонсором цього каналу, а ти хочеш стати, в описі до відео є реквізити для спонсорства. Саме так. Підпишись обов'язково на цей YouTube, TikTok канал, повідом друзям, роби лайки, репости. Доб'ємо разом до 20 тисяч підписників, а потім до мільйона. Обов'язково підпишись. Від інших відпишись, правозахисників, бо тут кажуть правду, про яку не каже жоден юрист, жоден адвокат, жоден правозахисник. Підписуйся, буде цікаво.